Магнітні бурі, сімейні конфлікти та раптові невдачі – такі наслідки несе кривавий місяць. Планета готується до найдовшого місячного затемнення століття. Що категорично забороняють робити астрологи цього дня, а яких ритуалів все ж слід дотримуватися – дивіться далі у нашому сюжеті. Все, что с нами происходит до 27 числа в течение трех дней и после 27 числа на протяжении трех дней, это не мы. Это не с нами происходит. Хотя мы участвуем в этом как герои, да, как актеры, но марионетки. Обережно, ваші емоції, поведінка та внутрішні відчуття тимчасово контролюють небесні сили. Астрологи попереджають про наближення найдовшого місячного затемнення за останні 100 років. Сонце, Земля і Місяць вишукуються в одну лінію. А так як Місяць світить віддзеркаленим сонячним світлом, а сонячне світло проходить крізь земну атмосферу, а земна атмосфера зараз не пропускає крізь себе короткі хвилі, тобто блакитні, а червоні пропускає, вони не розсіюються, тому бачимо Місяць червоним. Та кривавим такий місяць названий не лише через місце розташування небесних тіл. Езотерики впевнені, що саме у цей період посилюється агресія, погане самопочуття, и навіть масові катастрофи стаються частіше. Считается, что именно с сегодняшнего числа по 11 августа мы входим в энергетический водоворот. Мы фактически будем встревожены, суматошные, могут путаться мысли, люди могут принимать неверные решения. Именно в эти моменты ссоры семейные могут приводить к разводу. А це неправильно. Більшість українців уже встигли відчути на собі дію надприроднього. Ну так, самочувствие бывает немножко не очень, а так. Ради шутки, как говорится, мужа говорит, повой на луну. Та боятися сил природи не варто. Просто слід контролювати свої думки та концентруватися на позитивних моментах. Коли вони зустрічаються в нашому житті і у нас трапляється щось форс-мажорне, часто нейтрального або негативного характеру, ми намагаємося несвідомо, звичайно, ми приписуємо це зовнішнім обставинам. Наприклад, якась невдача, там щось сталося в цей день – це місячне затемнення. Якщо ж ви все ж боїтеся негативного впливу кривавого місяця і вірите, що агресію та поганий настрій викликає саме він, дотримуйтесь настанов експертів. Ні в коєму випадку не можна підписувати важливі бумаги, тому що вони можуть оказатися піддільними. Дуже велика вероятність мошенничества або шарлатанства, тобто участвувати в якихось зділках категорично запрещено. Якщо в сім'ї відбувається все-таки ссора, то не стоит рубить с плеча. Нужно дать тайм-аут, переждать и только уже потом, вот с середины следующей недели, принимать решение. А також бути обережними у спілкуванні з близькими, не піддаватися на провокації та чужу агресію і пам'ятати, що не завжди положення планет – причина усіх ваших проблем. Ксенія Колеснікова, Сергій Ковальов, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».